Президент призначив новий рід військ безпілотних. І тут слід пригадати велику статтю Залужного, коли він розповідав про РЕП, про безпілотні системи, які активно можуть змінити хід технології. війни. Да. І насправді, мабуть, оце сприйняття Залужного високих технологій у якості боротьби стало ключовим моментом такої підтримки його. Чому? Тому що він вболівав за військового. Він вимагав, щоб воювали технологіями. І це стало такою ключовою підтримкою на його користь. І я думаю, що, в принципі, якщо казати про новостворені сили, я думаю, що можна розраховувати на появу його десь поряд з тим формуванням.